Уряд готовий до будь-яких компромісів на благо України в прийнятті законів. В тому числі це і стосується законів по безвізовому режиму. Всі розумні компроміси не політично мотивовані, а виключно мотивовані інтересами української держави, будуть прийняті. І тому відкритий діалог, розуміння між всіма політичними фракціями коаліції. Розуміння в тому, що треба далі проводити зміни в країні. І що необхідно всім нести політичну відповідальність перед українським народом, який обрав саме цей парламент, який обрав саме ці політичні партії, і який вимагає саме від цього політичного класу України реальних змін в державі. Тому єдність парламентської коаліції, взаємний діалог всередині коаліції і між урядом, президентом і коаліцією – це є основний рецепт змін в країні. Не на словах, а на ділі. Демонстрація політичної волі і політичної відповідальності за долю країни і продовження подальших змін. В нас зараз дуже багато союзників на Заході. І ці союзники будуть з нами до того моменту, доки ми будемо демонструвати політичну волю, відповідальність і незмінність наших цілей і цінностей в проведенні реформ. В тому числі президент, уряд і парламент. Ми всі повинні говорити однією мовою. І це мова не популізму. Це мова конкретних фактів, дій і результативності при прийнятті рішень як урядом, як президентом, так і парламентською коаліцією. Вибори закінчились. Настав час зараз нести відповідальність в післявиборчий період. І найкращий шлях до того, щоб нести цю відповідальність, це демонструвати єдність. І сподіваюся, що наші члени парламентської коаліції так само усвідомлюють, що це єдино можливий шлях до того, щоб Україна стала успішною державою. У нас, я очікую, до речі, звіт української статистики. За попередніми даними, це у нас перший квартал за всю історію, коли у нас буде позитивний ріст валового внутрішнього продукту. Так він невеличкий, так він незначний. Він до 1%. Але це перший сигнал. Це означає, що наші прогнози щодо економічного зростання у 2016 році справдяться. Але прогноз може справдитись тоді, коли не просто його чекати, а коли фактично робити цей прогноз. Наша відповідальність – це зробити українську економіку працюючою. І тут не може бути жодного розмежування в цілях, які стоять перед сьогоднішньою українською владою.